організація галузі охорони здоров'я і відповідно проводилася і в місті. За той час, на жаль, вичерпала свій ресурс апаратура. Поповнення апаратури за останні 20 років системно не проводилося. Проводилося періодичне, спорадичне відновлення тої апаратури, яка виходила з лави. Тому ми прийшли до такого стану, коли заклади охорони здоров'я працюють на апаратурі другого, третього покоління, нерідко вже вживаної. І сьогодні ми лише можемо мріяти про ту апаратуру, на якій працюють наші колеги в інших областях. І тому приходиться шукати методи і способи залучення коштів для придбання або відновлення апаратури, яка існує, і підтримки її в робочому стані. Крім того, недоліком галузі охорони здоров'я, яка прийшла нам у складок, є те, що в місті знаходиться цілий ряд відділень, які несуть обласні функції. Це і дитяча гематологія, це і інфекційна патологія, це і опікове відділення та інші. А фінансування галузі проходить специфічно. Для того, щоб ви зрозуміли, як формується бюджет, я хотів би нагадати всім нам, як формується бюджет галузі охорони здоров'я. На охорону здоров'я міста Тернополя покладені функції, делеговані державою для виконання первинної і вторинної ланки медичної допомоги. На виконання цих функцій держава зобов'язана з державного бюджету фінансувати по формі, яка вираховується на кількість жителів Тернополя. І хочу сказати, що останні роки в Тернополі спостерігається тенденція до статистичного зменшення населення. Так, якщо сьогодні ми констатуємо, що в місті є 215 тисяч населення, то ще кілька років тому назад їх було 217. Хоча фактично кількість населення збільшується. Люди не реєструються і відповідно не попадають у статистичні списки. І проблема полягає в тому, що фінансування з держави ведеться на одного жителя. А ті хворі, які приїжджають до нас з області, поселяються тут разом зі своїми сім'ями, родять дітей, влаштовуються на роботу, вони обслуговуються також в міських закладах охорони здоров'я. І тому ми, тернополяни, зобов'язані ділитися, по суті, цими коштами, які держава виділяє нам на охорону здоров'я. Таким чином, фактично, сума бюджетних надходжень не відповідає тій кількості населення, яка сьогодні є в Тернополі.